Доброго дня, в ефірі ЮА «Буковина новини», у студії з вами Максим Калінчук. На Буковині люди, які перевозили контрабанду, намагалися переїхати прикордонників автівкою. Ті застосували зброю. Про це повідомили у Західному управлінні Держприкордонслужби. Група людей, перебуваючи в двох машинах, незаконно переміщувала ящики із цигарками з Молдови до України. Це сталося вчора вночі поблизу села Гвіздівці Сокирянського району. Побачивши прикордонників, люди на автівках почали тікати, проігнорувавши попереджувальні постріли військових, намагалися на них наїхати, каже пресофіцер Чернівецького прикордонного загону Сергій Бровко. Помітивши загрозу життю і здоров'ю військовослужбовців, останні здійснили попереджувальні постріли в повітря та здійснили постріли в бік транспортного засобу. Наряд складався з двох прикордонників. Щоправда, варто сказати, що за попередньою інформацією, особи, які причетні до даного переміщення тютюнових виробів, вже раніше попадали в поле зору прикордонників. Був випадок, коли один з чоловіків був причетний до переміщення спирту з території Молдови в Україну. Згодом стало відомо, що в центральну районну лікарню Сокирян звернулися троє людей з вогнепальними пораненнями. Як повідомив нам заступник директора Сокирянської районної лікарні Адріан Пижик, чоловіків сьогодні перевозять у лікарні Чернівців для подальшого лікування. Щодо стрілянини, проводить службове розслідування. Наразі двох прикордонників, які намагались зупинити авто, не відсторонили від роботи. Немає доказів, що вони перевищили службові повноваження, коли стріляли у автівку, каже Сергій Бровко. Чернівецький міський голова Олексій Каспрук хоче звільнити керівника комунального підприємства «Міськліфт» Віталія Гемблюка. За його словами, прийняв таке рішення через скарги колективу. Несправедливе нарахування заробітної плати, хамське відношення до персоналу і таке інше. Ми насправді колектив працює не в самих кращих умовах. Зустріч в мене була з колективом раніше, проговорили ці всі питання. На жаль, керівник взагалі не почув ні колектив, ні мене. Поступила повторна скарга від людей, від колективу про те, що жодні якісь зауваження, жодні побажання не враховані, не виконані. Нагадаємо, 18 листопада приблизно 20 працівників комунального підприємства «Міськліфт» підписали звернення до міського голови, у якому висловили недовіру директору Віталію Гемблюку. На наші телефонні дзвінки очільник комунального підприємства не відповідав. Його секретарка сказала, що з 19 листопада керівник офіційно оформив лікарняний. Комунальним підприємством Чернівців виділили 7 мільйонів гривень фінансової допомоги. За це проголосували депутати Чернівецької міської ради на сесії. Зокрема, 3 мільйони 800 тисяч нададуть підприємству «Чернівці-водоканал», а 3 мільйони 200 тисяч – «Чернівці-теплокомуненерго». Гроші виділили на погашення заборгованості за електроенергію. Ми маємо станом на позавчора перевиконання по бюджету розвитку 2 мільйона, ну майже 2 мільйона з половиною, і 4,5 мільйона забрати з резервного фонду. Потім 28 листопада ми ще будемо розглядати питання, і там будуть так само ще фігурувати ці два підприємства для того, щоб вони встигли розрахуватись за листопад. Біля готелю «Турист» незаконне будівництво. Це встановила інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю Чернівецької міської ради. Підприємство, яке зареєстровано за адресою цього будівництва, якому воно належало, подарувало незавершену будівлю своїй попередній керівниці. Хто володіє приміщенням – дивіться далі. На території готелю «Турист» з адресою вулиця Героїв Майдану 184, де триває будівництво. Чотириповерхове приміщення будують без дозволу. За цією адресою зареєстроване підприємство «Краяни». Воно займається нерухомістю. «Краяни» – попередній власник недобудованого приміщення, каже заступниця начальника інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Наталія Сірман. До інспекції звернулася Служба безпеки України, аби перевірити будівництво. Попереднім власником була юридична особа, фірма «Краяни». Відповідно до даних єдиного реєстру, документів, які надають право на виконання будівельних робіт, засвідчують прийняття експлуатації об'єктів, інформація щодо отримання права на виконання будівельних робіт на вказаному об'єкті, вона така інформація відсутня. Інспекція провела дві позапланові перевірки. Жодного разу на будівництві теперішнього власника не було. Територія перебуває у постійному користуванні підприємства «Чернівці-турист», яке володіє готелем «Турист». Ми хотіли запитати керівника готелю Олександра Харабару про те,
хто будує приміщення на їхній території. Немає директора наразі. А це від вашого готелю чи? Ні. Ні. Згідно з інформацією Державного архітектурно-будівельного контролю, цьогоріч незавершену будівлю подарувала Аліні Гемблюк. Вона попередня керівниця підприємства «Краяни». Цього року вона припинила очолювати підприємство. Після цього у підприємства двічі змінились власники. У липні власницею стала Світлана Думанська, у вересні – Марія Гумайло. У цьому під'їзді будинку на вулиці Руській 251 живе теперішня керівниця фірми «Краяни» Марія Гумайло. У сусідніх під'їздах зареєстровані дві попередні керівниці фірми – Аліна Гемблюк та Світлана Думанська. Згідно з даними Міністерства юстиції, при компанії «Краяни» її керівниця Марія Гумайло живе у квартирі номер 79. Однак, за словами юриста Дениса Свекла, який допомагав Марії отримати право власності на квартиру, Марія не зареєстрована за цією адресою. Суд постановив, що живе вона там незаконно. Юридично це було вже право власності Глібко. І ми судилися, майже всі суди програли, відкрили провадження по складу шахрайства викрадення документів. Після чого приходили виконавчу службу декілька разів, мешканці і сусіди відстояли. Юридично квартиру перекинули 2-3 рази інших власників, і все. Марія досі проживає за цією адресою, каже Денис Свекла. Пані Марія, добрий вечір. Теперішня власниця будівлі Аліна Гемблюк зареєстрована у квартирі за номером 89 цього ж будинку. Також тут зареєстрована її компанія «Гірський перевал» та благодійний фонд «Аквіла». Тут часом не зареєстрована фірма «Гірський перевал». Ні. А може Гемблюк Аліна? Ні, вона в нас ще прописана. Але вона не живе в нас. А хто вам походиться це вона? Дочка, сестра? Моя? Так. А внучка? Внучка. Ми намагались зв'язатися з Аліною Гемблюк. Вона не відповідала на телефонні дзвінки. Наразі інспекція надіслала їй листи, аби вона прийшла на перевірку будівлі, яка їй належить. Наступного разу перевірити її планують 25 листопада. Христина Тимофійчук, Олена Дуняк, Сергій Льоткін, Володимир Дорож. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. Не пропустіть наступного о 17-й годині разом з моєю колегою Лілією Вакарюк.